Черкаський Мурон на швидкість здолали спортсмени звідусіль. 10-кілометровий марафонський заплив тут влаштовують уже вшосте. Участь у ньому беруть як професійні спортсмени, так і початківці. Підкорюючі в стихії бачила наша Катерина Ковбій. Усі у воду. Долають 10-кілометрову дистанцію спортсмени з усієї України. Прибув навіть плавець із Німеччини. Томасу 52, і він найстарший учасник запливу. 10 кілометрів, в принципі, дуже трудно, тому що зараз небо дуже зелене, там вода дуже тепла. Да? Може, трохи проблема буде, якщо люди плавають на костюм. Із дистанції німець сходить на півшляху. Натомість першим берега дістається наймолодший учасник запливу. 17-річний черкасець Максим Климович 10 кілометрів Дніпром долає за 2 години 16 хвилин. Мені хорошо, мені подобається такий. Для Максима це перший такий заплив. Раніше хлопець займався винятково триатлоном, тому результатом нині неабияк задоволений. Подобається дуже мені цей вид. Він важкий. Подобається цей, як я, долати важкі перетворення у плаванні на. Організатор запливу свого часу і сам кілька разів брав участь у такому марафонському запливі. Захват переможця він розуміє, як ніхто інший. Враження приємні. Воно, звичайно, дуже складно і це дуже сильний стрес. Відчуваєш дійсно дуже сильний стрес і це важко. Але після фінішу, коли вже відходиш, то відчуваєш таке, відчуваєш задоволення. Пливти Дніпром цьогоріч наважились 26 спортсменів. У Федерації триатлону кажуть, така кількість учасників для марафону рекордна. Коли 8 років назад відбувався перший заплив, були взагалі сумніви, наскільки важко подолати цю відстань 10 кілометрів через Дніпро. І дійсно тоді було буквально кілька сміливців. Наступного разу підкорити Дніпро спортсмени зможуть вже за рік. Доти ж обіцяють тренуватись і вдосконалюватись. Катерина Ковбій, Роман Буша, Віка Новини.